Щось то я не зрозумів. Словічок. А де тенідий крайній? А де мене буде йти у третій ранку чи в четвертій? Вставай, він робив у третій. Сьогодні селта. Дінь-ю. Ні, мамка, ну не треба. І ні, мамка, я ж не хочу, хоч поспати. А що, на променад вже не треба йти? Та треба, вже йдемо. Чого так кричати саму ранку? Пішли на променад, дачний прапор піднімати. Ну, я чекаю, мамка. Давай відкривай двері і побігли на зустріч новому робочому дню з середою всіх. Ой, тазар, підеру. Мусечка, не можна так робити, спеціальне місто. Ой, я забула. Не пішли. А що так помаленьку, швиденьку? Це ж середа, еквато робочого тижня. Ти знаєш, мамка, того разу дуже був екватор, і цього разу екватор, і поза того разу екватор. Ніщо кожного разу? Ну, то ж да. Ту ж робочий тиждень. Ділиться на екватор. До екватора, після екватора. Ой, а зараз екватор. Завтра четвер, потім п'ятниці, потім субота, неділя. Ну, так. Да. Ну, давай, прапор. І прапор у середу піднято. Ух ти, тепленько, плюс 16. А на вулиці нема зірок. Похмуро. Всім гарно робочого дня. Ваш сонний цюбки-бобки, пока. Ваш сонний цюбки-бобки, пока. Я тут почекаю, тоба сонний, тільки де погуляй сам.